Вітаю, як завжди, у цій порі. На ТВА стартують теми дня. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі вже за мить. Триває 155-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Основні зусилля противник зосереджує на встановленні повного контролю над територіями Луганщини та Донеччини. Утримані захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Створені сприятливих умов для відновлення наступу на окремих напрямках. На Бахмутському напрямку ворог намагається покращити тактичне положення, але штурмові дії – на напрямках Клинове-Бахмут та Миронівський-Семигір'я наші воїни відбили та змусили окупантів відступити. На напрямку Відродження-Вершина противник має частковий успіх. Закріплюється південно-східніше населеного пункту Вершина. Спроба просунутися у напрямках Володимирівка-Соледар та Стряпівка-Соледар завершилась для окупантів провалом. Він до останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм, який загинув у бою проти російських окупантів. Старшого сержанта Борсука Валерія, воїна військової частини А0501, в останню путь провели в селі Мигове. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. За умисне вбивство буковинця поліцейські затримали уродженця Тернопільщини. Відомо, що під час застілля між чоловіками виникла суперечка. Зловмисник побив жителя Дністровського району, а потім задушив і втік з місця злочину. Мертвого 66-річного чоловіка виявили сусіди. Наразі триває досудове розслідування. Виявили кишкову паличку. Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб повідомляє про відхилення від санітарних вимог у воді з річки Прут. Так званий індекс ЛКП виявили за бактеріологічними показниками у пробі, відібраної в межі Чернівецького міського пляжу по вулиці Донбасівській, 5. Відтак, купатися там не рекомендують. Загалом упродовж тижня фахівці перевірили 11 місць масового відпочинку. Капітальний ремонт території біля кінотеатру «Чернівці» та доцільність надання переваги саме програмі «Комфортне місто», а не бюджету ініціатив. Ці питання викликали палкі дискусії під час засідання сесії Чернівецької міськради. Тож детальніше про аргументи депутатів розповідаємо далі. Дискусійним питанням у порядку денному 21-ї сесії Чернівецької міськради став проєкт рішення про внесення змін та доповнень до програми «Комфортне місто». Передбачити потребу в коштах на 2022 рік в сумі 1,5 мільйона на об'єкт капітальний ремонт, облаштування багатофункціонального скейт-парку та молодіжного культурного простору в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка на вулиці Садовій, 1. Передбачити потребу в коштах на 2022 рік в сумі 2,5 мільйони на об'єкт капітальний ремонт міжбудинкового проїзду на вулиці від вулиці Головної 126А до проспекту Незалежності 68. Підняли також питання щодо капітального ремонту території біля кінотеатру «Чернівці». Враховуючи те, що кінотеатр «Чернівці» потребує капітального ремонту, фасаду, даху і всього іншого, скажіть, будь ласка, яким чином ви зараз пропонуєте і будете проводити реалізацію саме створення цього скверу біля кінотеатру «Чернівці»? Кінотеатр сипеться, вже ми неодноразово після буревію було зняв дах, зірвало і є проблеми з цим фасадом. Своєю чергою головний архітектор міста Дмитро Домітрюк розповів, про які саме роботи йдеться. Прохід пішохідний, який з'єднує вулицю Університетської, вулиці Заньковецької. Позаду кінотеатру, так. Плюс є бачення по впорядкуванню спільно з вулицею Заньковецькою. Позаду кінотеатру «Чернівці» є пожежна вода, пожежний резервуар, який перебуває в аварійному стані. І ми отримали погодження від МЧСників і від кінотеатру безпосередньо про те, що даний благоустрій буде включений на територію, яка зайнята пожежним резервуаром. Ніхто ж не проти облаштування зеленої зони та громадського простору позаду кінотеатру. Супер, це дуже хороша ідея. Питання в іншому, я ще раз повторюсь. Для подальшого облаштування, рештування для ремонту фасаду кінотеатру «Чернівці» після проведення цих робіт не буде пошкоджено ці всі роботи, які будуть зроблені?
Будуть підбиратися технології, способи ремонту самої будівлі для того, щоб не пошкодити вже проведений бунт. Натомість депутат Олексій Просяний зауважив, що має бути комплексний підхід до облаштування цього простору. У нас виходить так, ми спочатку кладемо мусорники, потім робимо, там забрали, слава Богу, той ларьок, який вже там стояв 150 років. Олексій Владимирович, що ми робимо вулицю Заньковецькою, да, яка вона є страшна, то по цілості ми маємо зробити всі фасади по вулиці. Я говорю, Роман Васильович, по вулиці конкретно про той п'ятачок, тому що це саме центр міста. Далі депутати підняли тему доцільності розгляду програми «Комфортне місто», зазначивши, що на наступну сесію готують проєкт рішення про зняття 20 мільйонів гривень з програми бюджету ініціатив через відсутність можливості виконувати капітальні роботи. Це проекти, за які голосували мешканці Чернівців. Це громадська участь. Чому ви відноситеся до програми бюджету ініціатив зовсім не так, як до програми «Комфортного міста»? Ми на сесії збільшуємо кількість об'єктів, які ми плануємо у 2021 році реалізувати, але ми відкидаємо просто людей. Ну, тобто для вас та програма і знайти шляхи виходу реалізації тієї програми, ну, не цікаво, а цікаво ваші побажання. Заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою натомість наголосив, що ці програми не варто порівнювати. Програми ми включаємо об'єкти, це не значить, що це буде передбачено фінансування завтра чи через місяць. Ми тільки включаємо їх в програму. Звертаючись до практики інших міст, таких як Львів, вчора буквально Луцьк проголосували їхні депутати і перенесли виконання бюджету ініціатив на наступний 2023 рік. Ви лукавите від самого початку. Це не різні речі. Бюджет ініціатив – це залучення мешканців до вирішення проблем у місті. Це ініціатива мешканців, де вони безкоштовно, не за зарплатню, ходять, дивляться, деякі є проблеми, збирають голоси, пишуть проєкти. Тобто цим відмовою виконання проєктів по бюджету ініціатив ви вбиваєте в мешканцях бажання залучатися і разом з владою вирішувати проблеми міста. Врешті, після 4 безуспішних голосувань, такі дискусійні правки комісії з питань житлово-комунального господарства таки ухвалили. А про комісію ЖКГ ви можете по пунктам, а не всю зразу? Тому що в цих правках комісії… Це програма просто, це план дій. Просто план дій. Прошу, проголосуємо, не проголосуємо, вже не буде. Роман Васильович, давайте… Ставлю ще раз на голосування, останній раз. Завтра рішення прийнято. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня. ТВА. Доброго вечора, ми з України. У продаж вийшла нова марка від «Укрпошти». Це четверта патріотична мініатюра від початку повномасштабної війни. Відбулося спецпогашення і у Чернівцях. То що це за марка та з чим пов'язана історія її створення, дивіться у сюжеті. Пан Сергій – філателіст. За ініціативою друга почав збирати марки ще з 2010 року. Колекціонує виключно українські поштові мініатюри, які випускали спочатку незалежності України. Сьогодні чоловік у відділенні «Укрпошти», щоб додати у власну колекцію ще одну тематичну марку. Ці події дуже важливі, бо ми всі очікуємо перемоги. І нам важливо, щоб кожна ця подія залишилася в нашій пам'яті і передалася наступним поколінням. Колекцію марок, випущених у воєнний час для онуків та сина, який наразі відвоює незалежність нашої держави, збирає пані Анжела. Ми щоразу приходимо, викуповуємо ці наші українські марки, коли прийдуть перемоги наші хлопці, щоб було чим потішити їх. Це історичний такий момент, колись наші внуки, правнуки будуть цікавитися тим, що в нас було в країні, які проходили страшні речі, марки їм будуть про це нагадувати. Від початку повномасштабної війни це четверта патріотична марка, яку випустила «Укрпошта». Починаючи з квітня місяця, коли у світ вийшла перша вже легендарна марка «Руський воєнний корабель «Іді», «Укрпошта» щомісячно випускає поштові мініатюри. У травні це було «Руський воєнний корабель «Все», у червні «Мрія», і от, власне, в липні сьогодні це «Доброго вечора, ми з України».
Історія марки «Доброго вечора, ми з України» з'явилася ще до початку повномасштабного вторгнення у пісні українського музичного гурту «Пробас Харді». Однак саме після 24 лютого ця фраза набула особливого значення та популярності. На новій марці зображений трактор з українським прапором, який тягне за собою російський танк. Ескіз та тематику обрали українці шляхом голосування у Дії та на сайті Укрпошти. В онлайн-соцопитуванні взяли участь понад 800 тисяч осіб. 340 тисяч з них проголосували за сюжет з тракторів, який тягне трофейний російський танк. Серія «Доброго вечора, ми з України» вийшла тиражем у 5 мільйонів марок. Три з них будуть продавати в Україні, два – за кордоном. А у Чернівцях та по області розповсюдять 66 тисяч марок. Аліна Рябко, Руслан Батюк, «Теми дня», ТВА. В Україні вперше відзначили День Державності. Запровадити нове свято запропонував торік президент Володимир Зеленський. Дату обрали не випадково – до Дня Хрещення Русі України. Тож, як святкували у Чернівцях, розповідаємо у сюжеті. Сьогодні, 28 липня, в Україні вперше відзначили День Державності. Нововведене свято запровадили символічно – саме у День Хрещення Русі України. Народ, в якого намагалися і намагаються відібрати пам'ять, вимордувати голодом, вирізати до пня, знищити крилатими ракетами. Цей народ, який мав зникнути і розчинитися, не лише встояв. Він пише нині історію 21-го століття, історію Європи і цілого світу. І українська державність, день якої ми відзначаємо сьогодні, вже 5 місяців не питання тільки нашого майбутнього, в якому не мають, не можуть повторитися жахіття голодоморів, Соловків, Бучі й Ірпеня. Це питання майбутнього світової цивілізації. Питання про те, чи вдасться людству відвернути планетарну катастрофу. Перший День Державності відзначили і в Чернівцях. Попри те, що зараз у нас в країні жорстока кривава війна, але зараз ця Україна, вона демонструє, наскільки ми сильна держава, наскільки ми потужна нація, наскільки в нас велика сила волі. І там, де неможливо, іншим народам світу, українці, вкотре доводять, ми можемо, ми робимо, ми захищаємо, тому що ми боремося за святе, за нашу свободу, за нашу волю, за нашу землю. Особисто я вважаю, що будь-який захист, де ми згадуємо свою історію і те, скільки років ми здобували свою незалежність, воно має місце особливо зараз. Під час військового стану. Чернівчани та гості міста кажуть, що підтримують введення таких свят, адже вони покликані нагадати нам важливість нашого роду та історії. Насправді воно таке особливе свято, тому що ми піднімаємо такі глибини тисячолітньої нашої історії, історії нашої державності. І нагадати про це в цей наш такий непростий, зараз надзвичайно важкий час, дуже важливо. І я думаю, що не може бути. Це дуже приємно, що є, що ми почали відновлювати нашу історію, ми почали про неї пам'ятати, більше про неї говорити. Також з нагоди становлення Дня Державності бійці Національної гвардії України виконали стройовий марш українського війська. Лекав нас біль, забору України, спастив нас гнів і лють на ворогів. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, «Теми дня», ТВА. Це всі новини на сьогодні. З вірою в найкраще. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Бережіть себе.